прес ручний, лабораторний Uliswap 7100 для олії. Модернізована версія приладу PROM-1U, який випускається з 2010 року. Призначений для отримання проби олії із насіння соняшнику, ріпаку та інших олійних культур для проведення подальшого аналізу кислотного числа або інших аналізів. Прилад складається з кожуху, який закриває домкрат, фіксований силовою рамою, робочого органу, який складається з пуансону, робочого циліндру та приймача олії, рукоятки для накачування тиску, перепускного клапану, який закривається та відкривається за допомогою гвинту, розташованого попереду приладу. Принцип роботи приладу заснований на випресовуванні олії з проби олійної культури за допомогою тиску, що створюється при підніманні поршня домкрату. Для отримання олії вихідний продукт розміщується на дні робочого циліндру шаром не більше 10-20 мм і злегка утрамбовується пуансоном декілька разів. Після закінчення процесу віджимання олії шток домкрата повертається в нижнє положення. Макуха витягується з робочого циліндра, а проба олії направляється на подальший аналіз. До комплектації входить безпосередньо самий прилад, пуансон, робочий циліндр, приймач олії, рукоятка, чашки лабораторні, ключ для гвинтів, гвинти та шайби, технічний паспорт з гарантійним талоном та інструкція з експлуатації. Прилад упакований у дерев'яний ящик. Якщо у вас залишились запитання або ви бажаєте придбати цей прилад, то звертайтесь за контактною інформацією, що розташована на екрані. Uliswap. Uliswap – ваш провідник у світ зернових технологій.